довічного ув'язнення за майже 300 вбитих внаслідок збиття рейсу MH17. Такого покарання вимагають нідерландські прокурори для винуватців трагедії. Адже їхній злочин – один з найсерйозніших за нідерландським правом і передбачає максимальне покарання. Раніше прокурори вже надали докази проти 4 обвинувачених. Це колишній командувач підтримуваних Росією бойовиків Ігор Гіркін на псевдострілков і 3 його підлеглих – 2 громадян Росії та 1 України. Жоден із них не тиснув на пускову кнопку Буку, але саме вони віддавали накази і координували дії пускової бригади. Усіх підозрюваних судять заочно. Прокурори встановили, що обвинувачені мали на меті збити український військовий літак, а не пасажирський лайнер. Утім, це не змінює суті звинувачень. У прокуратурі також підтвердили висновки міжнародної слідчої групи про те, що Боїнг збили саме з російської зенітно-ракетної установки «Бук». А сама Москва надала фейкові супутникові знімки для розслідування. Слухання у справі про збиття малайзійського «Боїнга» поновлять у березні наступного року. А вже після суд оголосить остаточний вирок. Встановлення істини у цій справі допоможе запобігти подібному акту насильства в майбутньому. Зрештою, буде несправедливо, якщо світ не докладатиме жодних зусиль, щоб встановити істину та покарати винних у вбивстві сотні невинних мирних жителів. Ми повинні чітко розрізняти правду і брехню та покарати винних. Це наше завдання у цій залі суду.